мешканці Дрогобича і гості жаліються, що після зими, ну, в процесі зими однозначно на дорогах появилося дуже багато ям, вибоїн. Однак, ну, на жаль, погодні умови, такі як були цієї зими, перепади температур від мінус 10 до плюс 5, це безпосередньо впливало на те, що появлялися оці вибоїни, і вони появляються далі. Зусиллями комунального підприємства ми пробували в зимовий період налагодити ремонт цих ямок, цих вибоїн, однак ми використовували холодний асфальт, але він, на жаль, ми побачили, що він є не дуже, в принципі, і якісний, і ефективний, тому ми вирішили ці роботи не продовжувати, залишити те, як є. Думаю, переживемо зиму і навесні ми однозначно зразу, хіба погодні умови будуть нам дозволяти робити ці роботи, ми зразу приступимо до поточного капітального ремонту доріг. Ще хочеться зазначити, що оскільки цей холодний асфальт не дуже показав себе ефективним, він також є доволі вартісний, дорогий, тому, в принципі, ми його не дуже використовуємо. Однак, ще раз повторюся, навесні зразу, хіба погодні умови, потепліє, і ми зразу приступимо до ремонту доріг. Однозначно, що першочергово поточний ремонт доріг, там, де зараз появилося дуже багато ям, будемо починати з центральної частини міста, оскільки найбільший рух транспорту, найбільший трафік тут. Що стосується капітального ремонту, то першочергово, оскільки у нас зараз відбувається дуже багато тендерних процедур, є тендерні процедури, які вже проведені були минулого року, які закінчили вже цього року. Першочергово, я думаю, що ми приступимо до капітального ремонту вулиці Цвинтарної. Це бічна вулиця від Чорновола на вулицю Пилипа Орлика. Вона, ми вважаємо, що актуальна для капітального ремонту, оскільки вона зробить розвантаження по вулиці Володимира Великого на світлофорі біля промислового ринку. Це дасть розвантаження в цьому мікрорайоні. Крім цього, ми на даний час розробляємо проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт вулиці Стрийської. Зараз теж багато скарг появилося, що ямковість надзвичайна на цій вулиці. Однак проектно-кошторисна документація виготовляється. Ми плануємо, крім того, що ми зремонтуємо дорожнє полотно, ми плануємо замінити і водопостачання водогіна, який йде по дорозі на вулиці Стрийській. Розробляємо проектно-кошторисну документацію, починаючи від вулиці Мазепи і закінчуємо на вулиці Вониченка. Подальшому дасть можливість нам фінансовий стан завершити ці роботи, і на слідуючий рік ми плануємо продовжити капітальний ремонт вулиці Стрийської від Вониченка вже аж на виїзд з міста. Крім цього, дуже багато планів у нас на капітальний ремонт у місті Дрогобичі. Це і вулиця Мазепи, центральна вулиця, це вулиця Туриша, вона свого роду бічна, але вона з'єднує з нашою частиною територіальної громади з селом Почаєвичі, Михайлевичі, тому теж питання актуальне. Крім цього, ми нарешті цього року розпочнемо, згідно проектної кошторисної документації, будівництво вулиці Наливайка. Це свого роду частина капітальний ремонт, частина будівництва нової вулиці. Область нам допомогла, вже виділила частину коштів, і майбутньому ми плануємо ще залучити кошти як і міського бюджету, так і з державного бюджету на будівництво цієї об'їзної. Це також дуже ефективно буде для міста Дрогобища, це свого роду об'їзна вулиця, яка розвантажить центральну частину і буде менше навантажено як і на дорожнє полотно, так і просто рух транспорту. У нас були заключені певні договори з приватними суб'єктами господарювання, які надавали нам допомогу, послуги, це обслуговування і місті Стебнику, і техніка виїжджала і на села для розчищення доріг. Тому, в принципі, ми прикладаємо всі зусилля, всі можливості для того, щоб місто, не тільки місто, а наша Дрогобицька територіальна громада була очищена від снігу, не було ожеледиці. Що стосується того піску, от як я зазначив, звичайно, він зараз залишається частково на площах, на дорогах. Це однозначно будуть також, ну, погодні умови дозволяти, і зразу наші комунальні підприємства будуть виїжджати, це перебирати, чистити лунаві каналізації, тому що однозначно, що цей пісок попадає в лунаву каналізацію. Тобто заходи у нас заплановані, і в майбутньому це все буде зроблено, і дороги будуть розчищені від залишків піску і цієї піскосуміші.